Підтримуємо наших дівчат. Рослін боротьба. Дуже гарно бореться. Не поступається одногодні. Валя, крути, крути, крути! Ширша ножка, Валя! Ще нічого не. Валя! Перта національний вид спорту України. Наші спортсмени можуть виступати будь-в якому виді спорту. Після такого арсеналу знань можна виходити з будь-ким. Держи ногу, Валя, міцно тримає, міцно, міцно тримає. Після боротьби дівчат відбуваються фінали у чоловіків. Під праву ногу готуй. Станься в правосторонню сторону. Вона ж вже розходила тільки що. Широкий крок. Ну, ну, Валю! Підсядь, Валя, молодець, молодець. Обхват за шию. Кузя, вставай. Кузя, вставай. Валя, сюди і разом з нею натягнули на себе і пішли в протилежну сторону. Прихвачуйте, Валь, прихвачуйте. Валь, не другим номером працює. Агресивніше трошки, Валя, чуть-чуть агресивніше. Підсіла, підсядь! І вкручуй! Во! Дожми! Дожми! Шию закачай! Держи шию! Молодець, отак і оставайся. Та там з руками, там нормально. Там руки є, там нормально. Ося держись, можна на допомогу. Держимося, Валя. Можете. Дивіться на нас. Ви перші, хто буде зробити. Вітя для нас. Можете. Дивіться на нас. Дівчата справді проявляють мужність. Береться вже 7 хвилин. Ниряємо, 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 Валя. Молодець, ниряємо, ниряємо. І назад. На неї. Опатить, випрямила ноги. Більше випрям ноги. Випрямляй ноги. Що ще? Вправо, вправо крути і вліво кидай. Валяв, за ногу обхвати! За ногу обхвати! Держи! Сергій Петрович не витримує просто таких. Інтриг. Таких жіночих став скрізь ногу. Випрямила ногу! Випрям ногу, Валя! Ногу випрямила! Валя, для себе! Швидше! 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 Валя, ногу в коліні випрям! Сильніє, Ібрагім! Що сильніє? Валя, виходимо, виходимо в мості. Стоп. На 9-й хвилині цієї боротьби. Молодець, ви молодець. На другий раз за тиждень до нього. Чемпіонаті України. А нормальне місце. Серед жінок. У ваговій категорії 55-60 кг важку перемогу здобула Дячук Руслана. Тесленко Валентина, серійний призер.